П'ятеро поліцейських поранені унаслідок стрілянини в США. Правоохоронці Г'юстона розслідували оборудки наркоторгівців. Коли прийшли до будинку підозрюваного з обшуком, там відкрили вогонь. Двоє потерпілих копів у критичному стані. Нападників вони застрелили. Двох офіцерів зараз оперують лікарі. Їхній стан критичний, але стабільний. Працівники поліційного управління знешкодили підозрюваних вогнем у відповідь. Спецпризначенці підтвердили безпечність місця пригоди і оголосили, що злочинці мертві.